Слава нації, шановне панство! Я дуже рада вас бачити. Неймовірно вдячна вам за ту підтримку, яку ви даєте нам на двох YouTube-каналах. І на каналі Ірина Фаріон, і на каналі Студія Фаріон. Нашим прекрасним вороженькам не вдалося перешкодити нашому з вами спілкуванню. Сьогодні розмова буде дуже непроста, бо вона буде наскрізь історична. Ми змушені будемо заглибитися з вами аж у 1721 рік, а можливо і ще далі, позаяк будемо розглядати петицію про перейменування Росії на Московщину, інакше кажучи, про повернення їй її питомого імені. Ви, напевно, знаєте, що петиція такого характеру дуже швидко набула понад 25 тисяч голосів. Серед них, я сподіваюся, є і ваш голос, так само, як є і мій голос. І президент доручив урядові Шмигаля розглянути цю петицію в контексті історико-культурному, як він зазначив, а також у контексті правничому, які наслідки може мати перейменування Росії на Московію у контексті міжнародного права. Чесно кажучи, все, що надсилає президент Зеленський до уряду Шмигаля, не має для країни належних наслідків, але я сподіваюся, що ця петиція змусить українців заглиблюватися у нашу історію, у якій є всі відповіді на запитання сьогоднішнього дня. А також наша історія абсолютно моделює майбутнє. Отже, що ми знаємо про те, чому дикий ворог має таку назву Росія? І чому свого часу відомий історик Михайло Грушевський сказав, що Росія украла у нас наше ім'я. Потім вже у поетичній формі про це висловився відомий поет Іван Драч, що рукою Петра І видерто з українського серця її ім'я. Чи це справді так? Чи, можливо, у крадіжці цього імені, чи виривання його з українського серця брали участь також українці? Чи не пособили часом свої зрадники тому, що дика Московія, яка народилася у болоті монгольського рабства, як слушно казав один класик, чи не прилучилися до цього українські зрадники? От, власне, це нам треба сьогодні з'ясувати, а потім подумати, скільки шансів ось ця петиція має до того, аби втілитися в життя. Отже, а тепер за порядком. Перше. Росія – це грецька назва нашої держави Русь. Русь – це слово чужого походження. Принесли його на наші з вами святі землі нормани. Форма Росія вживалася у Візантії, а саме Східній Римській імперії, тобто у Греції, ну, щонайменше від 9 століття. І поширилася ця назва завдяки, власне, тому, що у нас були найщільніші взаємини із церковними колами. Саме церковники і занесли цю назву на наш простір. І ми її вживали. Але все-таки було одне джерело, яке спричинилося до того, що ця назва поширилася на терени Московії. Бо поки вона ширилася на наших теренах, все було гаразд. Але щось було у нашій історії таке переломове, що ця назва перейшла на терени чужої для нас Московщини. І це була одна хроніка або літопис. І називався цей літопис синопсисом. Власне, той синопсис, який датують одні 1674 роком перше видання, інші кажуть, що, можливо, це 72-й рік. Але еталонне видання цієї хроніки
датую 1680 роком із певною кількістю вставок, які вже працювали на вироблення ось цієї концепції єдиного народу з московитами і білорусами, дуже згубної концепції, наслідки якої ми з вами пожинаємо сьогодні. Коли ми розгорнемо ось цю пам'ятку, що називається синопсисом, то ми прочитаємо там таке в назві одного із розділів: о народі руском, ілі свойственні є російськом. Ще один приклад: руси і росіяни, повне ототожнення, ще о русі ілі росіяних. Тобто у цій пам'ятці ми чітко бачимо, як поняття русів і росіян утотожнено. Далі, вся Русь ілі Росія, де назва нашої держави у цій пам'ятці, яку писали у Києво-Печерській лаврі, про авторство говорити не будемо, ймовірно, Гізель або може хтось інший, саме в цій пам'ятці ми читаємо Русь ілі Росія, тобто одне й те саме. Позаяк синопсис став практично першим підручником з історії для московитів, то саме на їхніх теренах дуже активно поширилася ця грецька назва нашої з вами держави Русь. Це був перший етап, який дав фактично старт цьому хороніму вже на нових теренах. Друге. Московське князівство насправді відоме нам як улус, що виробився, чи удільне князівство, що виробився у складі Володимиру Суздальського князівства. І засновником того московського князівства був такий собі хан Менгу Тимур. Про що це свідчить, шановне панство? Що московити такі слов'яни, так як ми з вами марсіяни. Тому цілком слушно, мабуть, процитувати відомого німецького класика, який казав таку класну річ, що Москва виросла і розвинулася в огидній і паскудній школі монгольського рабства. Своєї могутності вона досягла тому і тільки тому, що, будучи сама рабинею, стала віртуозом в мистецтві поневолення. Бо якщо людина вільна за своєю природою, вона не буде поневолювати інших. Якщо ж людина раб за своєю природою, вона обов'язково буде поневолювати когось. І сьогоднішня політика Московії абсолютно відповідає цій моделі, сформованій саме у цій паскудній школі московського монгольського рабства. Навіть після свого звільнення Москва продовжувала ще грати свою традиційну роль раба в якості пана. Зверніть увагу, роль раба в якості пана. Це, власне, все сьогодні ми спостерігаємо, коли ця дика орда знову зайшла на наші з вами терени і поводить себе, власне, як раб у якості пана. Лише Петро Великий зумів нарешті поєднати патріотичну спритність монгольського холопа з гордим стремлінням монгольського пана, якому Чингисхан заповів своїй останній волі завойовувати світ. Щось приблизно таке намагається сьогодні робити Пуйло, заглиблюючись, власне, у це 18 століття, яке і сягає оця назва Росія на диких московських теренах, що зародилися у болоті монгольського рабства. Я процитувала вам Маркса, даруйте мені, але дуже чітке окреслення цього дикого варвара, який абсолютно не змінився за тих понад 300 років. І ми своєю толерантністю і своїм іншим рабством неабияк цьому сприяли. І не лише ми, але цілий світ. Тобто найзгубніша сьогодні політика – це політика толерації, це політика ліберальна і це політика угодовства дикого ворога, який за своєю природою, звісно, що є рабом. Що ж означає ось ця назва Москва, яку ми хочемо повернути дикій тепер
Росії. Походження, звісно, що не слов'янське, угрофінське, а саме мерянське або може бути бурято-монгольське. Отже, перше значення від мерянського моска ава буквально означає, шановне панство, медведиця, ведмідь – це моска, а ава – це мати або жінка. Від фінського муста – чорний, брудний, плюс ва – вода, тобто брудна вода. Так була названа річка Москва. І нарешті третє – корова плюс ва – вода, тобто коров'яча калюжа, буквально. І ще одна із останніх етимологій із бурято-монгольської за характером річки Москва, а саме конкретно закручене русло. Ось, власне, до цього всього ми і хочемо повернути цей етнос, який нічого не має спільного із цінностями українськими, чи, як то тепер люблять казати, європейськими. На мою думку, таких цінностей не існує, тому що існують цінності кожної нації, а континент названо Європа. Що відбувається далі? Третій контекст нашої з вами проблеми. 20 жовтня 1721 року ми відстежуємо, коли вперше Пётр I називає себе отця отечества імператора всеросійського. Саме в такому вживанні цього прикметника – всеросійського. Чи це сталося випадково? Чи це сталося тільки з огляду на те, що була така історична назва, започаткована греками? Ні, шановне панство, мусив бути для цього певний історичний момент. Мусили бути для цього суспільно-політичні обставини глобального масштабу. Про що йдеться? Йдеться про велику і довгу Північну війну, яка тривала від 1700 до 1721 року. І ми в цій війні виконали неабияку роль. А саме наш гетьман Мазепа став на бік короля шведського, а саме Карла X. І ось коли, на превеликий жаль, ми зазнали поразки у Полтавській битві, то це створило передумови для очільника московської держави запанувати над Балтійським морем. Врешті-решт, коли Московія виграла цю війну і було підписано відповідний мир, то це убезпечило Петрові І змінювати назву з Московії на Росію. Понадто, після поразки Наполеона у, знову ж таки, ще одній великій війні 1815 року, війна заповідалася передусім між Францією і Великобританією, але Великобританія до цієї війни залучила велику коаліцію, і в цій коаліції брала участь Московія. Як повноправний член цієї коаліції і як поразка Франції у цій війні, це також посприяло тому, що новий хоронім Росія почав ширитися Європою. Прийняття назви Росія через грецький варіант Руси – це була демонстрація, увага, ідеологічної спільності, а відтак злиття двох народів – українців і московитів, що начебто мають спільну історію. Ось я це цитую у своїй праці про ці хороніми Русь, Росія і Московщина, Україна-Русь і Московщина-Росія, Льонгвін Цегельський. Цар прийняв грецький термін «Росія», щоб таким чином ідеологічно об'єднати Московщину і Україну. І об'єднав, принаймні, на якийсь час. І сьогодні путінська війна має ту саму ідеологічну мотивацію, що ми начебто один народ.
Отже, ця путінська мотивація сягає саме цього часу і заглиблена вона, власне, в цей хоронім – Росія. В основі цієї вкраденої назви лежить також політичний чинник, не лише ідеологічний, а лежить також політичний чинник, а саме трактування боротьби нашого гетьмана Івана Мазепи не як національно-державної, а як внутрішнього протистояння за владу. Чи не саме так намагався Путін трактувати події на території Донеччини і Луганщини, а також Криму від 2014 року? Що, мовляв, це не вторгнення туди московської армії, а це внутрішнє питання України і це громадянська війна. Один до одного те саме сьогодні, що було 300 років тому. Чи ми засвоїли цей історичний урок? Ні. Через те, що ми цього історичного уроку не засвоїли, ми отримали повторення політики Петра І через реінкарнацію в Путіні. І, зокрема, через назву. І до того часу, поки ця дика орда буде називатися Росією, весь час існуватиме загроза з її боку. Отже, ідеологічну підставу з'ясували, політичну підставу перейменування з'ясували. Рухаємося далі. Взявши назву Росія на місце Московії, цар таким чином присвоїв собі усе культурне багатство України і її мілітарну силу часів княжих і, звісно, що часів козацьких. І про це вже каже навіть не українець. І про це каже вже не Карл Маркс. А про це каже видатний німецький філолог Олександр Брюкнер, який, до речі, народився на Тернопільщині. Людина, яка була максимально віддалена від політики, але максимально заглиблена у істину і філологічну, і історичну. Тому зацитую вам Брюкнера, одного із авторів етимологічного словника польської мови, викликаний монгольськими ханами, примітивний народ з мізерним орієнтального характеру культурним надбанням раптом перетворився у старовинний з багатющою спадщиною європейський народ. Тобто московити вкрали усю нашу культурну спадщину з часів Руси і таким способом перетворилися в європейський народ. Абсолютно слушно сказав Брюкнер. Ідея, шановне панство, ідея перейменувати Московське царство на Росію насправді лежить у глибинах дуже неприємних. Тобто це у нас не вийде сьогодні вишеньки на торті, а навпаки, на нашому українському торті вийде чуженецька і гірка поливка, скажімо так, гірчиця. Бо ініціатором зміни назви Московського князівства чи Московського царства на Росію з двома «с» був колишній ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович, який походив із роду київського крамаря Церейського, а взяв собі прізвище свого дядька Феофана Прокоповича. Більше про це ви можете подивитися у моїй студії «Гену українців». Цей проєкт ви дуже активно підтримуєте, за що я вам глибоко вдячна. Але не тільки Феофан Прокопович сприяв тому, що Московія перетворилася в Росію. Цьому сприяли також ті, які активно з ініціативи Петра І проголошували анатему нашому гетьманові Мазепі,
Я хочу назвати тих людей, які всі спричинилися до знищення України в 17 столітті, і тих людей, які готували підґрунтя для зміни назви Дикої Москви. Це українець, протопоп із Новгород-Сіверського, а саме Афанасій Залуцький. Саме він 12 листопада 708 року проголошував прокляття нашому гетьманові Мазепі. За це згодом він отримав, звісно, що землі гетьмана. Спостерігали за цим дійством проголошення прокляття Мазепі київський митрополит Йоасаф Кроковський, чернігівський архієпископ Йоанн Максимович і переяславський єпископ Захарій Корнилович. А очолював тоді Московську церкву чи Московський синод українець вже Західної України Стефан Яворський. Саме до нього звернувся Петро І, аби він надав дозвіл проголосити прокляття гетьманові Мазепі. Отже, саме українські церковні духовні діячі заклали підґрунтя для того, щоби московити отримали нове ім'я, а разом з новим іменем усю спадщину культурну нашої великої держави. Сьогодні ми за це платимо найвищу ціну. І платили за це ціну і 100 років тому, і 200 років також. До чого це я? Кожна історична помилка перетворюється у знищення свого майбутнього. Отже, 22 жовтня 1721 року на тлі підписання так званого Ніштадтського миру і перемоги над Швецією виникне Російська імперія. І саме тоді остаточно утвердиться назва Росія. Ініціатором формулювань «Всеросійський імператор», «Російська імперія», «Батько вітчизни» був, знову ж таки, наголошую ще раз, хто? Могилянець Феофан Прокопович. Отже, виходить, що українці самі все це назвали, тому самі тепер мають писати петицію і самі мають це змінювати. І змінювати не лише всередині власної країни, а змінювати це мають обов'язково і на міжнародному рівні, повертаючи так званій Росії її правдиву історичну назву Московія, яка означає, як я вже вам зауважила, ну, гниловодна, і ще кілька значень. Підсумую. Слово «Росія» – продукт Києво-Могилянського колегіуму, який був просто привнесений його випускниками в уявлення верхівки Московської держави. І це дуже сподобалося Петру І. Дякую вам, землячки. Хай вам грець. Сьогодні ми платимо за ваше нікчемство, за вашу зраду, за вашу сліпоту, за ваше відступництво. Пісков про перейменування Росії каже таке. Ви знаєте, це, напевно, належить до таких безглуздих курйозів. Подібне повідомлення або подібне рішення. Якщо не помиляюся, вже багато було таких жартів щодо цього. Не думаю, що потрібно якісь нові жарти відпускати. Але ще раз повторюю, тут можна тільки з посмішкою до цього ставитися. Російська Федерація, як би хто її не називав, залишиться великою державою, великою країною і залишиться великою Росією. Ні. Розпад Великої Росії уже розпочався. І розпочали ми її своєю визвольною, національно-визвольною боротьбою. Тому що ми маємо виправити цю страшну історичну помилку, яку зробила наша церковна, так звана інтелектуальна еліта. Але вишенька на торті, шановне панство, сьогодні все-таки буде. І сміятися буде не Пісков, а сміятися ми будемо з Московії,
із Піскова, із Путіна, які намагаються повторити або змінити хід історії. Про що це я? А я про те, шановне панство, що офіційні особи Китайської Народної Республіки, так вони, здається, називаються КНР, видали нещодавно, увага, офіційний документ. Отак, як ми колись видамо офіційний документ, що нема Росії, є Московія. На жаль, китайці нас випередили. Китайці видали офіційний документ і постановили в ньому використовувати історичні китайські назви для низки російських територій. Прекрасно! Подивіться і почуйте, як класно звучить. Владивосток. Вже не Владивосток. Хайшенвей. Уссурійськ. Вже не Уссурійськ. Шуанчэнцзы. Боже, як милозвучно. Хабаровськ. Болі. Благовещенськ. Хайланьбау. Суцільна мелодія. Острів Сахалін. Куядао. Нірчинськ. Нібучу. Ніколаївськ. Мяодзе. Хребет Становой. Вайсінаньлін. Кращої пісні я в своєму житті не чула. Знову китайці нас випередили. Шановне панство, я сподіваюся, що після цієї розлогої історичної розвідки, яку я перед вами задемонструвала, ми точно маємо бути впевнені в тому, що виправимо історичну помилку і повернемо москалям їхню питому назву Московська Федерація чи в народі Московщина, а про свою історичну назву Русь ніколи не забуватимемо. А якось я вам обов'язково розповім і про те, звідки взялася назва Україна, і що ж вона означає, і які смисли в собі ховає. Слава нації, смерть ворогам! Не забудьте підписуватися на наш канал. Дякую, що нас стало більше. Не забудьте поширювати нашу інформацію. Не забудьте, що на ще одному нашому каналі, бо українці завжди все мають про запас. Коли у них вкрали назву Русь, вони про запас мали назву Україна. Так само і ми про запас маємо ще один канал, який називається «Студія Фаріон». Там щопонеділка прямі трансляції, а саме курси з української мови. І на тих курсах обов'язково у нас будуть теми, де ми розглянемо і назву Московія, і назву Росія, і назву Русь, і назву московити, українці і так далі. Отже, дякую вам за співтворення нашого нового україноцентричного інформаційного простору.